Серія потужних торнадо пронеслася кількома американськими штатами. Загинуло понад 70 людей. Ураган вже назвали одним із найбільш смертоносних в історії країни. Руйнівні вихори пронеслися територією вночі, тому чимало жителів просто не встигли сховатися. Тож кількість жертв може зрости. Зруйнована місцева фабрика, пожежна та поліцейська дільниці, обвалилася стіна складу Amazon у штаті Іллінойс. Там загинули 6 працівників. Торнадо був такої сили, що згинав металеві стовпи ліхтарів. Я живу в районі, який менше постраждав, та приїхала подивитися і просто приголомшена. Така страшна картина. Будівля суду, готель, церкви практично повністю зруйновані. Просто неможливо повірити, що стихія накоїла стільки лиха.